Коротше, дивіться, я тут новий прикол придумав. Рубати ліву рукою. Бо право дивіться, яке вже накачав. Дивіться. Виділи? Як я праву руку накачав. Ліва трошки менше. Ну, набагато менше. Бачите? Ми будемо ліву рукою рубати. Значить, треба і набивати ліву. О, праву будемо тримати. Право, взагалі рука така привична. На смирекових дровах краще добре тренуватися, бо поки що не привично, знаєте. Але я думав, що привикну. О, вони файно йдуть, швиденько. О, о, я зараз ліву руку навчу рубати. Я вам того на камері не показував, як то було тяжко ліву рукою. То та якби якимось, не знаю, та якби вухом рубав. Або ногою. О, в общем, було непривично. Але тепер я бачу, рука трошки розпрацювалася. Так що я, походу, ліву руку навчу рубати. Буду двома руками рубати. Права замочилась ліва, ліва замочилась права. Що забивати м'ясо на одній руці? О, так можна буде цілий день без перестанку рубати. І навіть не змушуватися. Бо, типа, рубаєш ліву, типа, так? О. Потім собі взяв на праву. І праву. Потім подивлюсь на камері, як то буде. Чи є різниця між правою і лівою. Бо так то є. Перше, ліві тяжче руці, сукеру тримати в руці. Суглоб, сухожилля на суглобі не підготовлені. Хоча, напевне, то так само, те, як я вставав перший день колоти. Знаєте, типа, копати привик, а типа рубати ні, сухожилля не привик. Фізичної праці привик, але просто не до такої. О, бачите, це вже тяжко рубається. Це вже так тяжко йде, що ногу нафиг. Треба отаку оставити. Але нічого, треба тренувати. О. Полегоньки, потихоньки, і ми научимо ліву руку рубати. Ти скажеш, для чого? А я вам скажу, для чого. Коротше. Досліджень було багато, але людина, яка працює двома сторонами, в неї трошки по-інакшому розвивається мислення. Тому що ліве і праве полушарія, воно має з організмом перевернутий контакт, коротше, так як очі. О. Очі зображення теж перевертають до гори ногами? Не знали? Мало читаєте, мало дивиться ютубчика. Як непривично. Аж м'яз болить. Але нічого, привикну стати. Кішки для цієї руки. Для цієї легкі, для тої кішки. Ні-ні-ні, треба ліву все-таки. А ні, то двома. Аж прийшло в голову, розумієте? Так спонтанно, сука.
Mm-hmm.